машина, стропило, яку ми перед цим розбирали, яка заганяється на мост, це є зосереджений заряд. Дмитро Бадуля, курсант Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, що у Львові, та стажер 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України. Сюди прибув викладати вибухову справу. Каже, його слухачі – військовослужбовці, які були в АТО. У нас група, на якій ми прибули, взагалі відмінників, тому що повністю добре знаємо вибухову справу інженерного загородження. Зараз намагаємося в ролі викладачів довести їм дану інформацію. Зараз, наприклад, сьогодні ми ставимо тему вибухової справи. І мої перші враження про оперативний резерв, який прибув, досить добрий. Дуже багато людей, яким це цікаво, які це потребують. І досить приємно з ними взагалі займатися. Резервіст Андрій Слободян, родом з Хмельниччини, каже, такі навчання проходить вперше. Нову спеціальність можна вивчити. Я був по спеціальності старший стрілець. Зараз можу навчитися щось підірвати. Може пригодиться колись. Нас сюди забрали люди, хто був раніше танкістом, хто був підводником, хто був у штурмовій групі. І тут усіх потрібно тільки перекваліфіковувати, як на сапери, сапери-розвідчика. Люди, які вже проходили раніше мобілізацію, вони, як сказати, мобілізувалися по інших військових навчаннях проводили, по інших підрозділах. Людей заново починають вчити не по їхній професії. Учать усе заново, непривично все. Тернополянин Ігор Смутко брав участь у бойових діях на сході країни під час першої хвилі мобілізації. Після завершення навчання планує повернутися до звичної роботи. У зв'язку з військовим станом це немає нічого страшного, ніхто нікого не забирає на фронт. Навчання проводиться тільки на 20 днів. І всі потім благополучно повертаються додому. Якщо, як кажуть, будуть якісь зміни в гіршу сторону, ніж зараз, то по першому дзвінку, як кажуть, то станемо в стрій. Від теоретичних занять переходять до практичних. У центрі військовослужбовці вивчають інженерну землерийну техніку. Резервісти будуть вивчати саму техніку, тобто її призначення, загальну будову, технічні характеристики, для чого вона призначена по бойовим умовам, для чого вона буде виконувати які завдання в бойових умовах. І також конкретно вже на місці в складі екіпажів будуть практично відпрацьовувати реальні завдання на полігоні. Командир військової частини 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України Василь Світак каже, на навчання прибули запасники з Закарпаття, Тернопільщини, Рівненщини та Хмельниччини. Резервісти навчають за трьома спеціальностями, які визначили у Міністерстві оборони. З Хмельницької області до нас прибуло до 50 чоловік. Найбільша увага буде звертатися на їх практичні дії, навички, щоб в подальшому люди, які будуть використовуватися по цих спеціальностях, могли вільно володіти і виконувати свої обов'язки безпосередньо на місцевості. По завершенню навчання з ними проводиться контрольний зріз знань. Вони будуть оцінені, їм буде військовий квиток вписано те, що вони тут нас вивчили, по якій спеціальності готувалися, і будуть відправлені знову ж таки військкомати. Навчання на базі 201-го навчального центру Головного управління оперативного забезпечення Збройних сил України триватимуть до 24 грудня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.